У облагролісі підбили підсумки роботи за 8 місяців. Кажуть, у порівнянні з минулим роком показники суттєво покращились. Підприємство заробило набагато більше грошей до обласного бюджету і працевлаштувало набагато більше людей. Подробиці далі. Це територія Краснопільського агролісу. Наразі тут ростуть сосни, яким лише 4 роки. Проте вже через кілька років тут буде справжній ліс. Це площа 0,7 гектар, схема розміщення 2,5 метра на 0,5 в ряду. Ну, тут 6 тисяч на гектарі, тут десь 4 тисячі. Втім, це лише одна ділянка. На всій території висадили десятки, якщо не сотні тисяч дерев. Показники кращі, ніж минулоріч. В этом году предприятие Комсомобрагалис посадили 582 гектара лісних культур. Із них 125 гектар на землях непригодні для сільгоспользування. Загалом же у облагролісі прослідковується позитивна динаміка. Продають дерев більше. Відтак дохід у обласний бюджет також збільшується. Реалізація збільшилась по рівнянні з 2015 роком на 11% і склала за оперативними даними за 8 місяців 107 мільйонів 600 тисяч гривень без ПДВ. Збільшилась кількість працюючих на підприємствах, і на сьогодні вона становить 941 чоловік повної еквіваленті повної зайнятості, що на 67 чоловік більше, ніж в минулому році. Крім цього, у облагролісі руйнують корупційні схеми. Вже звільнений директор Глухівського агролісу. На черзі інші. Мешканців області закликають допомагати в цьому. Всі, хто знає факти незаконних дій, просять дзвонити на гарячу лінію на сайті Суми облагролісу. Максим Едель, Олександр Сорбат. Новини СТС.